Володимир Гройсман сподівається, що депутати до кінця цієї сесії схвалять пенсійну реформу і вже з 1 жовтня виплати пенсіонерам зростуть. Про це прем'єр заявив сьогодні у Раді. Докладніше про День уряду розпитаємо у Ганни Камінєвої. Вона зараз чергує у парламенті. Ганно, добрий день. Вам слово. Вітаю. Дійсно, пенсійна реформа стала топ-темою сьогоднішньої години запитань до уряду. Після презентації законопроекту на засіданні Кабміну прем'єр вирішив докладно розповісти про ініціативи народним депутатам. Володимир Гройсман запевнив, що жодним чином не йдеться про підвищення пенсійного віку. Крім того, цим документом скасовується так зване оподаткування пенсій. Ну, основне завдання цього законопроекту – це, звісно, осучаснити такі виплати. Відтепер їх, за пропозицією, їх будуть вираховувати втричі більшого показника. Якщо тепер він становить, зараз він становить близько 1200 гривень, то після реформи буде майже 3700. Тобто з 1 жовтня 9 мільйонів українців зможуть отримати більші пенсії. А осучаснення дасть можливість від 200 гривень і до 1000, навіть більше 1000 гривень щомісячних платежів. Я теж хочу, щоб мінімальна пенсія в країні була 3000 або 5000 гривень. Але тоді буде зростати сам дефіцит пенсійного фонду. Це неможливо сьогодні. Економіка не може нам це дозволити. Законопроект, що мають розглянути на Раді реформи, тільки після того уряд внесе його до Верховної Ради. Цікавило депутатів також і питання будівництва нового корпусу дитячої лікарні «Охматдит». Прем'єр запевнив, добудують, незважаючи на всі спроби заблокувати ці роботи. І також заявив, що вчора уряд на своєму засіданні прийняв рішення про порядок закупівлі нового обладнання і закликав всіх зацікавлених взяти участь у тендерах. Запитали про «Охматдит» і міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який не так часто з'являється під куполом на годині запитань до уряду, що з розслідуванням недоцільного використання коштів, які виділялися під будівництво, він одразу заявив, що ці питання до Нацполіції, Генпрокуратури, яка розслідує цю справу, мовляв, він втручатися в це слідство не може. Також тему піднімали депутати і про ремонт доріг. Прем'єр запевнив, гроші на це поступово виділяють. Ми домовилися з Національним банком, що до кінця червня місяця, травня місяця, будуть прийняті всі необхідні рішення, і в червні ми вийдемо з ініціативою внесення змін до бюджету, і вже перших 10 мільярдів буде направлено на дороги. Тобто 15 плюс 10 – 25, 4 виконання дороги – 4, це буде 29, але ще митниця працює сьогодні, дає достатньо непогані перевиконання, і ми будемо загальну суму доріг, окрім місцевих бюджетів, буде навіть більше, ніж 30 мільярдів. А ось в кулуарах депутати активно обговорюють вчорашнє позитивне голосування за скасування так званого закону Савченко. Завдяки йому на свободу з-за ґрат вийшли сотні засуджених за важкі злочини. І деякі з них вже на свободі скоїли їх повторно. Депутати визнають, вчора вони нарешті виправили свою помилку. Ну а щодо сьогоднішньої роботи в сесійній залі, то депутати не розглянули жодного законопроекту і відразу після години запитань до уряду перейшли до зачитування депутатських запитів. Студія. Панно, дякую. На зв'язку зі студією була Ганна Камінєва з Верховної Ради.